На території 33-ї школи в Київському районі міста незабаром з'явиться центр дитячої творчості. Майбутньому закладу вже придумали назву – «Біла акація». Комунікації вже провели, чорнові роботи завершують. Восени усі бажаючі безкоштовно займатимуться тут своїми хобі. Це будуть і танці, це буде і вокал, це буде технічне творчість, і моделірування одежди, і конструювання на комп'ютерних студіях. Ну, в общем, і розвивайки будемо, і дуже сподіваємося, що самі великі зірки будуть приїжджати до нас в наш концертний зал. Актова зала розрахована на більш ніж 150 місць. Для маленьких артистів облаштували навіть гримерку, режисерську і студію звукозапису. Будівельники запевнили, діти зможуть розвиватися і при цьому почувати себе в безпеці. Цим проектом предусмотрена система димоудалення, в тому числі підпор воздуха. Актовий зал предусмотрено сплінкерне пожаротушення, ну і так само пожарний водопровод по всім етажам. Шкафами, резервуарами. Територію 33-ї школи, яка раніше була занедбана, також обіцяють привести до ладу. Ще два роки назад тут трава по пояс. Місцеві жителі облюбували це для проведення пікніків і якихось мероприятий на природі. Для школярів тут вже облаштовують майданчики для футболу і баскетболу. Незабаром ще встановлять тренажери. Усі роботи планують завершити до 1 вересня. Анна Святецька, Микита Бабенко, Медіаінформ. Thank you.